Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі рятувальники витягли з води 16 автівок після вчорашньої зливи. Які ще наслідки негоди та чи ліквідували їх? У 9 тернопільських котельнях замінюють обладнання. Чи вплине це на початок опалювального сезону? Тернополянка Олександра Меркушина здобула золото на літньому чемпіонаті України з біатлону. У Тернополі вчора випала майже півмісячна норма опадів. Через це у місті підтопило 6 вулиць, помешкання у багатоквартирному будинку та 2 приватних присадибних ділянки. Рятувальники витягли з води 16 автівок і надали допомогу 25 людям. Це водії та пасажири маршруток, автомобілів і пішоходи, які не могли пройти вулицями через воду, розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. За його словами, на сьогодні у Тернополі ліквідували усі наслідки вчорашньої негоди. Для цього залучили близько 25 рятувальників. Вони відкачували воду і прочищали водостоки. Більше про негоду в Тернополі у сюжеті Діани Ярошенко. Ось так на вулиці Злуки в Тернополі рятувальники витягали машину з води. Це відео відзняв очевидець Володимир Малишевський. А ось так о 20:15 виглядала вулиця Текстильна. Через зливу в Тернополі підтопило ще 4 вулиці. Це Живова, Оболоня, Крушельницької та Карпенка. А на цьому відео видно, як тернополяни на проспекті Степана Бандери розчищають решітки на водостоках від листя та каміння. Один з них – Антон Марчевський. Нащупав, що повністю воно наглухо все листям було забито, та й почав діставати, а розумієте, починаєш діставати, вода тут стоїть висока, зразу починається дуже сильна тяга, починає затягувати назад. Що вдалося туди всередину, оскільки витягнути це нереально було, що цей от листя, бачите, трохи накидав, хоча більшість листя пішла туди всередину, тому що тільки, розумієте, викидати його спочатку не було навіть куди. То вже потім, вже коли вода стала нижчою, то я вже сюди почав його викидати. Та й потім сидів тут на перилі, чергував. Водій Сергій Біленький каже, щоб забрати свого сина додому з тренування, об'їжджав підтоплені вулиці 40 хвилин. Вчора пробував добратися через Канаду. Доїхав донизу Канади, до Конувальця 18, побачив, що все, колапс, машини стоять, потоп. Розвернувся, об'їхав через вулиці Чубинського, поки встиг, поки водички не було, так я добрався через Чалдаєва на Тарнавського додому. Після цього, каже Сергій Біленький, вулиці, якими він їхав додому, теж підтопило. Вода з міських колекторів стікала через відкритий колектор в парку Шевченка Встав. Від серпня цей колектор ремонтують. Через негоду сьогодні в міськраді зібрали комісію з надзвичайних ситуацій. Під час неї начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський повідомив, що комунальні служби вчора працювали в посиленому режимі, але не встигали розчищати всі решітки на водостоках. За його словами, на 8 вулицях міста планують встановити додаткові дощові решітки до колекторів і прочистять ті, що вже є. Одна з вулиць, де це вже почали робити, Білецька. Синоптикиня Іванна Юрків розповіла, що вчора в Тернополі випала майже півмісячна норма опадів. За метеорологічну добу в Тернополі випало 33 міліметри опадів. Вночі 6 жовтня за ніч випало 15 міліметрів, за день 18 міліметрів. Минулого тижня майже кожного дня випадали дощі, просто вони були від невеликих до помірні. Оскільки ґрунти були перезволожені, тому вода не протікала, як зазвичай могла б, і тому вулиці були затоплені. Діана Ярошенко, Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, також поліцейські мають скласти адмінпротоколи на водіїв громадського транспорту, які з'їжджали з маршруту під час негоди. Ми зателефонували до 6 перевізників, вони розповіли, що жоден з їхніх водіїв з маршруту не з'їжджав. Люди, які зазнали збитків через негоду, можуть отримати компенсацію, розповів Сергій Надал. За його словами, для цього створили комісію, яка має зібрати інформацію та направити відповідний лист уряду. За словами начальника патрульної поліції області
Богдана Шевчука. У Тернополі під час негоди трапилося 13 автомобільних аварій. У них, каже, ніхто не травмувався. Синоптикиня Іванна Юрків каже, востаннє такі дощі в Тернополі були 27 вересня. Тоді вночі випало 35 міліметрів опадів. Також, за її словами, сильні дощі у Тернополі можуть бути завтра, 8 жовтня. Поліцейські відкрили кримінальне провадження через ймовірний підкуп виборців продуктовими наборами у Підволочиській громаді. Про це розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, до поліцейських звернулися жителі громади, які розповіли, що невідомі особи, представившись працівниками територіального центру, роздавали пенсіонерам набори з продуктами. У пакеті також була листівка з фото одного із кандидатів на посаду голови громади із закликом голосувати за нього. За цим фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження – за другою частиною 160 статті Кримінального кодексу України, це підкуп виборця, вона передбачає ув'язнення або позбавлення волі до 3 років. Зараз поліцейські встановили свідків події та людей, які вже встигли отримати харчові продукти. Також розшукують осіб, які можуть бути причетними до організації схеми підкупу виборців. Омбудсманка громадянської мережі «Опора» прокоментувала цю ситуацію так. Підкуп виборців – це є роздача, не прямий підкуп, в даному разі можемо говорити, це є роздача товарів, робіт, послуг, які поєднані з агітацією. Тільки в такому разі це буде кримінальне правопорушення, в даному разі, про яке можна говорити вже як про доконаний факт. Але я наголошую, що має бути роздача поєднана з агітацією. Чи була ця листівка зразу вручена разом з цими продуктами харчування, чи була інша агітація при цьому здійсненні? Я думаю, що це доведе вже слідство, яке зараз, я так розумію, відбувається, оскільки є інформація про відкриття кримінального, вже фактично кримінального провадження по цій справі. От, якщо слідство доведе факт наявності агітації, значить, в такому разі можемо говорити про підкуп виборців непрямий. От, якщо агітації не було, була тільки роздача цих пакунків до дня людей похилого віку, як було повідомлено, в такому разі, звичайно, про ніякий підкуп виборців говорити ми не зможемо. Загалом на сьогодні правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за 3 правопорушеннями, пов'язаними з виборчим процесом, і склали 22 адмінпротоколи, каже речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, найбільше порушень зафіксували щодо ведення передвиборчої агітації політичними партіями і кандидатами у депутати. Це розміщення друкованих матеріалів на носіях зовнішньої реклами без вихідних даних. На агітаційних продуктах були відсутні відомості про установу, що здійснила друк, тираж, інформацію про осіб, відповідальних за випуск. Також серед порушень розміщення агітації у заборонених місцях, зокрема на зупинках громадського транспорту, що суперечить частині 17 статті 57 Виборчого кодексу України. Порушення виборчого законодавства поліцейським допомагають виявляти спостерігачі громадянської мережі «Опора» під час проведення спільних рейдів, каже Сергій Крета. Усі котельні Тернополя, які обслуговують будинки з централізованим опаленням, готові до початку опалювального сезону. Він розпочнеться, коли середньодобова температура буде нижче 8 градусів, каже головний інженер підприємства теплових мереж Віталій Грубенюк. За його словами, у 9 міських котельнях ще замінюють обладнання. Віталій Грубенюк каже, на початок сезону це не вплине. Для чого його замінюють та як готувалися до опалювального сезону будинки з індивідуальним опаленням – дивіться. Це котельня на вулиці Івана Франка, 16 у Тернополі. Працівники підприємства готують до запуску нові котли, монтують димовивідні труби. Завершити роботи планують до 10 жовтня, розповів головний інженер підприємства теплових мереж Віталій Грубенюк. За його словами, нове обладнання дасть змогу здешевити тепло для городян. Встановлено 2 котли, це є котли німецької фірми, вони високоефективні. Встановлені італійські пальники в комплексі, вони нам дадуть можливість зекономити до 20% газу. Відповідно, на насосне обладнання встановлюються частотні перетворювачі, а це до 30% економії електричної енергії. То чим ми менше беремо газу і енергоносіїв взагалі, тоді тариф, відповідно, буде врахована ця економія і він знизиться для наших споживачів. Але при умові, якщо вартість енергоносіїв не підніметься. Тернополянка Антоніна прийшла в Тернопільське управління соціального захисту, щоб оформити субсидію. Розповідає, живе у квартирі з централізованим опаленням, щомісяця платить за опалення майже 4 тисячі гривень. Ну, сьогодні прийшла оформляти субсидію, тому що декілька років тому вона в нас була.
і оплачували ми досить таку невелику суму, до 1000 гривень нам виходило за тепло. А минулого року в нас не було субсидії, тому в нас нараховувалися і 4000 було, ну, в залежності від місяця, від того, як було захолодно. Але сума така досить велика, тому вирішили цього року підготуватися завчасно. Це будинок на вулиці Заруткою, 1. Марія Комарянська проживає у 51-й квартирі більше 20 років. За словами жінки, її квартира та ще 64 в цьому будинку від'єднались від централізованого опалення у 2018 році. Тепер користуються індивідуальним опаленням. Опалювальний сезон, каже, почнуть приблизно через місяць. Плануємо в листопаді запалювати, так? Листопаді. Якщо зима ще буде холодною, а так поки що ще ми не включаємо опалення. Ну, нам не потрібно ще поки що. Ми включаємо, коли опалений сезон починається, бо нема можливості такої. Хто, як ми, будемо багато використовувати газу, де багато платили. Набагато дешевше вийшло. Індивідуально, як чим ми платили. Ми платили, якщо централізовано було, 2,5-3 тисячі на місяць. То дуже багато для нас було. А тепер половину. Поміняли вікна, поміняли двері, ну ще балкони не встигли поміняти, бо не виходить нам так, що нараз, щоб поміняти. Самі в себе економимо. Голова ОСББ цього будинку Лілія Левицька розповідає, як готувалися до опалювального сезону. Ми перевіряли вентканали, ми перевірили газове постачання, тобто труби у нас, або які були аварійні, аварійності зараз у нас немає, вони у нас пофарбовані, все добре. Тобто, виходить, люди за саме обладнання в квартирі відповідають самостійно і вони несуть за це відповідальність. У нас покрівлі капітально відремонтовано, тобто ми готові, по цьому аспекті готові. Любов Гадомська, Марія Котенко, Василь Панчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі є 42 котельні. Вони обслуговують 720 будинків. На ремонт та підготовку котелень до роботи в опалювальний період 2010-2021 року з міського бюджету виділили 180 мільйонів гривень. Цього року на модернізацію котелень міська рада виділила понад 10 мільйонів гривень. Ще майже 1 мільйон євро надав Європейський банк реконструкції і розвитку, розповів головний інженер підприємства теплових мереж Віталій Гробенюк. Котельні області до опалювального сезону готові на 98%, розповіла заступниця начальника обласного управління житлово-комунального господарства Софія Близнюк. За її словами, на підготовку системи теплопостачання використали більше 110 мільйонів гривень, на підготовку житлового фонду – майже 85 мільйонів гривень. У 405 жителів Тернопільщини підтвердили одужання від коронавірусу. Такий добовий показник в області зареєстрували вперше з початку місяця. До цього найбільшу кількість випадків одужання з початку жовтня реєстрували вчора – 388 людей. Розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, виявили хворобу за добу у 125 жителів Тернопільщини. Це на 64 випадки більше, ніж учора. За його словами, нові випадки зареєстрували у 16 із 17 районів області. Найбільше людей захворіли в Тернополі – 43, найменше – по одній людині – у Теребовлянському, Бучицькому і Заліщицькому районах. І жодного випадку за добу не зареєстрували у Монастириському районі. За словами Володимира Паничева, завчора вірусологи провели 928 досліджень методом полімеразно-ланцюгової реакції. Загалом, з початку пандемії в області зафіксували 14731 випадок COVID-19, 9994 людини вже видужали і 187 померли через ускладнення, каже Володимир Паничев. І на завершення про спорт. Олександра Меркушина з Тернопільщини посіла перше місце у спринтерській гонці серед дівчат на літньому чемпіонаті України з біатлону серед юніорів та юніорок у Чернігові. З двома промахами тернопільська спортсменка пройшла дистанцію за 23 хвилини 37 секунд. При цьому дівчина після вогневого рубежа лежачи подолала два кола штрафу. На спринті серед юнаків тернополянин Віталій Манзин виграв срібло. Він відстав від лідера гонки Дмитра Грущака на 22 секунди, допустивши один промах на другому вогневому рубежі.
Завтра відбудуться гонки переслідування, також у програмі чемпіонату «Масстарти» і змішана естафета, які відбудуться у суботу і неділю. Літній чемпіонат України серед юніорів та юніорок, присвячений пам'яті Василя Ломаєва, це один із членів першої збірної команди України з біатлону, створеної у вересні 1961 року. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були з нами. Бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.